Де ми цю воду набирали? Як називається? Відповідальний момент. Мощніше, ніж в крані по солям. Стільки солей що має. Та яке? 356. Така м'яка. 356. Тато казав, що м'яка. 360. От раді прикола набираю в крані. Саму галіму з гор водоканалу. Промиємо стаканчик. Сама галівенька. Це що з крана міряємо тепер. Було 360. Ого, ні, в крані ще гірше. В крані була краще місяць назад, зараз якусь гіршу пустили, жорстка вода, жесть. Жестяк просто, а не вода. А ні, от така сама, тупо така, як в крані. Як тільки що була жорстка, вже така сама? Ну то така сама, воно ж плаває там волнами. От, тепер цю суперсвяту, чи як там воно, ну коротше. Підземну, джерельну. Та то саме таке. Точно так, як в крані. Тепер налий, будь ласка, вилий ось ту, вилий цю і налий ось цю з автомата. Так, тепер міряємо обратний осмос. З автомата без реклами, на якому написано просто вода. Опа! Ого! Опа! Вообще ноль! Так, проведемо ще раз калібровку. То вообще... Солей ноль. Оце, я понимаю, вода, мягка вода. Вот таку треба пити. О, о. Ну все.